Цієї неділі великий зал Закарпатської обласної філармонії був відданий автентичній співачці Мирославі Копенець. У проміжках між її піснями звучав могутній поетичний голос Василя Матоли, місцевого поета і також артиста філармонії. Звучали пісні про високу полонину, співаночки, в яких рефреном звучали слова «А я собі заспіваю, бо я дяку маю, якби ще не попросили, ще б їм заспівала». Але просити не доводилося, тому пісні линули одна за другою. Звучав гук трембіти, чарівна сопілка. Соціально-побутова тема, де дівчина віддає перевагу не п'яниці, а газдові, цікава була б і для України, яка мала би такий вибір зробити під час вибору своїх достойників. Загалом у цьому концерті брали участь Любомир Кушлик у грі на трембіті, Леонтій Ленард у грі на цимбалах, Сергій Піцур на сопілці, а також Ганна Кохан, Галина Сакалуш, Юрій Балега, Іштван Кекерчень, а з колективних учасників оркестр заслуженого академічного Закарпатського народного хору гурт «Цимборики». Затягло небо, дощ упав у траву. В Оттаву, в Євангелію зелену, це когось колись покосить так, як ти, зеленому потові не кошену.